Так, возьми эту. Друзі, ну що, щойно ж у нас пролунав стартовий свисток, а це означає, що неділя. І все-таки захисник колективу Гостомель зміг вибити цей м'яч. Зінкевич пробиває, Савченко. Рябой. Рябой приймає, Рябой помиляється. Гаврилюк, є ударна позиція, можна бити. Рябой, пусті ворота, і Ляхович забиває. Подивіться, Гаврилюк Ярослав зараз все зробив для того, щоб просто його портер замкнув, пусті ворота, щось зробив. Власне кажучи, Ляхович. Ляхович Михайло виходить свою команду вперед, 1-0 і... Савченко, де передач в дотик? Гаврилюк, пусті ворота і ні. Семенов не обігує зараз. Небезпечний момент, Зінкевич, пусті ворота, Кучеренко і забиває! Так, забиває зараз 10-й номер колективу Гостомель. Я все-таки скажу, що це помилка, скористалася помилкою зараз. І просто запхнув Кучеренко Володимир цей м'яч і зрівнює рахунок на Коліков, на Слободян. Кудрявцев, Льош Коліков пхає, Кудрявцев все-таки. Слободян, правий фланг. Слободян пробиває, Саня. Слободян. Вихід Вічнавіч, що? І зіграв зараз, фіксує арбітр, і Савченко та Фещенко. Фещенко чи Савченко? Так. Пробиває в стійку, влучає зараз. Рахметова змінює байдак. Подивіться, Слободян приймає. Слободян пробиває. Кучеренко дав передачу зараз на Рябова. Слободян пройшов. Слободян зіграв. Слободян грає далі. Вихід 3-1. Фещенко під себе. Забиває зараз Гаврилюк. Ярослав після передачі Ігоря Фещенка. Подивіться, який гол на 16-й хвилині матчу. Савченко не міг пройти зараз. Якубець пробиває, Савченко відбиває, Якубець атака другим темпом. Подивіться, Полька і Звєсін Андрій забиває м'яч, капітан колективу адвокатів. Після помилки зараз у Савченко, Бризька була, і на другій спроби змогли зараз Звєсін Андрій забити і подвоїти перевагу цього рахунку. 20-ті хвилини досить. Зараз Гаврилюк і що? Подивіться, Гаврилюк тільки 2-0, так і Гаврилюк забиває, забиває Ярослав Гаврилюк. І відкладений фол зараз для адвокатів. Перепрошую, для Гостомелю. А гол забиває Гаврилюк Ярослав. Подивіться, який момент, і Сергій Мельник, друзі, забиває м'яч. Включає зараз Олександр Семенов пусті ворота, друзі, і приймає зараз гравець колективу Гостомелю. Пусті ворота, Мельник! Забиває Сергій Мельник, подивіться. Просто найзатрічніший правоформує дубль 26-й хвилини матчу. 35. Фещенко пробує проштовху Зінкевича, він зараз виконує гру 5-го, що спробує зробити. Подивіться, рикошет, і Мельник забуває цей м'яч. Після рикошету можна і назвати це автоголом, але все-таки буде. Thank you.